Святилище, стародавній храм наших предків, просто небо, якому понад 4 тисячі років, відкритий археологами і відновлений протягом 1993-1997 велике прохання до відвідувачів святилища. Бачите, тут тримається все це в повній ізоляції. Ніхто не хоче розповідати, як називалась країна, в якій вони проживали, хто вони взагалі такі були. Це було, на думку і істориків, і археологів, це були різні такі вірування в них про космос. Бачите, є маленькі кола, є великі кола, про рух планет і про все-все-все, що нас оточує. Але тут набагато більше і глибинні ми бачимо прояви цього всього. Тому що вони відчували себе цією природою. Вони відчували себе природою. І так як це таємниця, хто вони такі були. Нащадки скалотів, Артанія і всі ці слова нам не дуже відомі. Правь, явь. Навіть те, що правь, це всі ці правила для того, щоб тут існувала явь і навь, те, що ми не бачимо, і явь – це реальність, то тут виникає дуже багато різних питань і зауважень до цього всього. Чому це все приховується? Чому? Чому немає впевненості, чому не йде розслідування, чому все замовчується? Можливо, у вас є такі відповіді на ці запитання. Я вам показую, проте я ж кажу, лише уривочки, уламочки, немає нічого певного про всі ці споруди, про всі ці об'єкти, що воно собою являє, чому воно тут знаходиться. Чому взагалі я на сході сонця сюди прийшов? Чому? Можливо, у вас є відповідь? Подивіться. Подивіться на це. Ми всередині. Ми всередині. Це незвичайне місце. Це все незвичайне місце. Це острів Хортиця. Чомусь наші нащадки його обрали для себе. Ось тут ми бачимо невеличку частиночку. Це не дуже мені все зрозуміло. Проте як є. Всі ці місця повинні бути нами досліджені, вивчені. Я цим займаюся лише на тому рівні, якому мені дозволяє зараз вся ця природа, Бог, Творець мій. Лише на цьому рівні, щоб поділитись з вами всією інформацією, яка мені зараз дістається. Пам'ятка археології, святилище доби бронзи.